Лука присвятив дзюдо 3 роки свого життя. Хлопцю всього 13, але у спортивній кар'єрі має вже чимало досягнень. Він – призер міжнародного турніру, який проходив у Румунії. Також брав участь у змаганнях з дзюдо в Угорщині. Зараз мета Луки – представляти Україну на Олімпійських змаганнях. Почав займатися, тому що хотів бути сильним. Хочу прославити Україну, щоб всі знали, що в Україні теж є хороші спортсмени. Тренером Луки є пан Станіслав. На змаганнях він з цілою командою – 5 дівчат і 25 хлопців. Цей чемпіонат є гарною можливістю для підготовки спортсменів до чемпіонату України, каже тренер. Ми вже не перший рік розвиваємо дзюдо в нашій школі на Лівому берегу. Нам йде навстречу, у нас дуже хороше руководство. Федерація оборудовала дуже хороший спортивний зал, діти підростають. Ну, вже ми, мабуть, за эти 3 года такого не было в других организациях. Выезжаем, наверное, 5-й раз на чемпионат Украины. Вот только приехали 2 недели назад со Львова. На чемпіонати з дзюдо заявилося 4 команди. 74 учасники від 10 до 17 років. Один з наймолодших спортсменів – Дмитро. Хлопець займається дзюдо вже 5 років. Каже, це мрія його дитинства. В дитинстві я любив, як бросають в дзюдо. Смотрел. Мечтав бути дзюдоїстом, і от я тут учусь. Із 74 учасників – 15 – дівчата. Чемпіонати з дзюдо зібрав найсильніших спортсменок Дніпропетровщини. Серед них і Олександра. Дівчина займається 2 роки, але вже стала кандидатом у майстри спорту. Хотіла просто піти на якесь хобі, щоб було чим зайнятися. Але вийшло так, що я зв'язала свою життя саме з цим спортом. Планую, в принципі, зв'язувати свою життя і, мабуть, до якогось віку боротися. Вступити в збірну України хотілося б. Іншу команду спортсменів представляв тренер Олександр. Успіхом своїх учнів завдячує Федерації з дзюдо. Каже, вона допомагає не тільки в організації змагань, а й в обладнанні для спортсменів. Зокрема, придбали покриття для татамі, кімоно та автобус. Федерація працює дуже успішно, допомагає нам во всьому. І форма, і от приобретенням для награждення медалі, грамоти. Ну, взагалі, проводять мероприятия, поощряють спортсменів ведучих. Так що, я вважаю, федерація дуже добре працює. За дотриманням правил слідкував суддя Данило. Він також спортсмен зі стажем. Йому 21 рік. Займатися дзюдо починав ще у школі. По-перше, слідкувати необхідно за діями спортсменів, те, як вони ведуть боротьбу, активно чи пасивно. Технічні дії, за їхніми технічними діями необхідно слідкувати. А переможець визначається шляхом набрання балів завдяки виконанню технічних прийомів. Тобто це може бути або в азарі, або ікон, це назва оцінок, або порушення правил Хансоку Маку. Нагородив переможців особисто президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Каже, головна мета змагань – вирощувати здорове покоління. Наша федерація займається тим, що організує збори, організує турніри по дзюдо. І ми, ви ж бачите, самі займаємося розвитком дітей. Це саме головне, у нас не такий простий час. Федерація у нас працює добре, допомагають завжди і з виїздами на змагання, і з формою, і медалі, грамоти, все, що потрібно для проведення змагань. За підсумками чемпіонату з дзюдо у Кам'янському, спортсмени вибороли 31 нагороду – 11 золотих, 12 срібних і 8 бронзових медалей. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».